хочеться поговорити сьогодні у нашому ранковому ефірі з нашим гостем про те, як правильно спродюсувати вашу майбутню композицію, все ж таки, як організувати цікавий івент, тому що влітку їх дуже багато. Ну і взагалі дуже багато цікавих запитань ми підготували, і все ж таки вітаємо вже вас у нашій ранковій студії. До нас завітав Олексій Желізняк. Доброго ранку. Доброе утро. Мені було дуже тяжко добратися, чесно, в таке время общения. Не просипаюсь ніколи. Да, я просто ти не рання пташечка. Вообще. Ми вітаємо вас у нашому житті. Я вообще не понимаю, как вы встаете каждое утро проводите эти прямые эфиры, это же вообще с ума можно сойти. А у нас уже, знаешь, профессийная деформация. 5 година ранку без будильника, оп, куди, на эфир. Зато о 5 вечера уже спать хочется. А у вас со скольки часов? С 7, наверное, все начинается, да? С 8. С 8 ранку, а с 5 мы не спимо. Так, мы взагалі, знаешь, не любим спать. Ну, понятно. Слушай, давай поговорим про украинскую музыку. Цікавить, знаєш, от що саме? Ми розвиваємо свій власний аутентичний продукт, тому що ну, є певні виконавці, так? Той же Жгуа, який зайняли позицію на Євробаченні. Чи все ж таки ми копіюємо із Заходу? От на твою думку, як у нас це більше вдається? В даний момент? Ну так. Мені здається, в даний момент все-таки більше нашого. Угу. Тобто ми вже повірили в себе і рухаємося далі. Ну, я думаю, не те, що ви прям повірили, але просто є дуже багато артистів, які експериментують, намагаються шукати новий звук, да, і тому з'являються якісь нові цікаві проекти. Такі, як Гуа, да. Ну, у мене не дуже багато любимих українських виконавців, то есть я можу їх там назвати три штучки цілих, ну, да. Мені подобається один в Каное, і то не все. Гуа і Альона, якщо знаєте. Ну, так, вона прекрасно слухає. Ну, дивись, да. Але це зовсім, це все ж таки українська музика, українською мовою. Якщо порівняти, наприклад, Гуа і Один в Каное, це щось схоже на таку ну, нашу національність, якісь там мотиви, звуки, мелодійність. А от Альона, це все ж таки український реп. Це, ти назвав, в принципі, два різних направлення, але що між ними спільними, чому саме ці три виконавці? Це модно. То есть в случае, допустим, с Гуа и с Аленой, это модно. Потому что если, допустим, мы говорим о наших старых артистах, то это не то, что не модно, это вообще уже ни в какие рамки не идет. А что модно означает? Что это самое? Это звук? Современный звук, да. То есть современный звук, современный подход, какие-то современные тренды. То есть они не поют какие-то песни, которые были написаны, я не знаю, 10 лет назад и считают, что это круто, а делают что-то новое, да, даже если им приходится пробиваться через... Ну, сложність, скажімо так. Слухай, отут зараз цікавий момент. От Ангеліна підмітила, що це абсолютно різні жанри. І мене цікавить, от в українському шоу-бізнесі, от коли ти відрізняєшся, ну, от Альона, давай на її прикладі, так? Вона просто неймовірно відрізняється від усіх пишка, інших. Пушка. Так. А наскільки складно завоювати аудиторію? Мне кажется, в последнее время тенденция такая, что наоборот, если ты отличаешься, то ты и завоевываешь аудиторию. То есть если ты пытаешься делать что-то, как делают все, просто помимо того, что я там занимаюсь ну, как бы продюсированием музыки, да, я занимался еще очень много написанием песен разным артистам. Из Украины, из России, из Казахстана, из Беларуси. Вот, я очень часто слышал такое, а напишите мне, как вот у него или у нее. А это, соответственно, уже никуда не ведет. Почему? Потому что люди не понимают одного. Тот артист, который исполняет эту песню, он, во-первых, заходил очень давно. Так. Это первое. А второе, это его песня. Ну, это как была, допустим, там история с... Помните, была такая песня «Елка Прованс»? Так. То есть эту песню, она, ее перепела куча людей до тех пор, пока она не выстрелила и вот не зазвучала именно у нее. Слухай, а выходить, якщо я тебе правильно зрозумів, що зараз все ж таки епатаж, хайп, а не якість. Тобто краще епатувати публіку, так? І неважливо, наскільки змістовний текст. Головне – звук і, можливо, як воно поєднується. Я не можу сказати, що качество стало ниже. Но мне кажется, наоборот, качество даже как-то поднялось за счет этого. Вот. По поводу текста, а если мы проанализируем, допустим, западные композиции, разве там когда-то был смысл? Ну, це велика класика. Краще не перекладати взагалі. Якщо ми зараз підемо по нашим, то... Да, то есть, ну, люди на самом деле, они хотят другого, они хотят эмоцию, они хотят какого-то драйва, они хотят веселья. То есть, а у нас очень многие пытаются делать что-то среднее. Такое вот, чтобы оно было... Не собі, не люди. Ні о чем, да. Щоб просто всі, хто це відео зняти, да. І все. Дивись, мені дуже цікаво, ти як саунд-продюсер, якщо поговорити все ж таки про музику, зараз я думаю, як правильно про це сказати. Ось ми розуміємо, що є текст українською, так? Дуже там, наприклад, може, ну, мало в ній бути сенсу, але от як продюсер, що краще просувається? Як краще зробити так, щоб, наприклад, якась початкова група написала композицію, і вона хоче її просувати? З чого ось має відбутися цей етап?
Чего бы я порекомендовал? Я порекомендовал бы писать что-то, что залетает в ТикТоке. Mm-hmm. А, вот так? Да. Mm-hmm. Почему? Потому что это самый простой, самый безболезненный и самый дешевый способ продвижения. Потому что если мы говорим, к примеру, о полноценных там ротациях и обо всем остальном, то это очень дорого. А TikTok ты можешь просто взять вот так вот хлоп и завтра проснуться звездой. А ось дивися, запитання просто, якщо чесно було, то у мене убігло з голови, і я підвела до іншого. Музику, ось ти кажеш, що ти писав багатьом виконавцям, і для мене, наприклад, якщо це музичний виконавець, він має виконувати ті пісні, які йдуть від нього, тобто він має сам їх і писати. Але є дуже багато артистів, у яких там у своєму арсеналі власне написаних пісень штуки 3-4-5. Як ти до цього ставишся? От, наприклад, мені наче якісь відбувається, ну, омана якась, що це не справжній артист. Ну, не знаю. От, наприклад, дивитися на виконавця, який сам написав пісні, які його хвилюють, це одне. А той, який виконує чужі пісні, ну... Просто есть несколько практик, да, в плане написания песен. Есть, когда просто артист покупает готовое, то, что ему нравится, а есть, когда ты садишься с артистом и пишешь с нуля. Угу. То есть, по факту, ты просто... он сидит с тобой, он транслирует в тебя какой-то определенный месседж, и ты просто этот месседж реализуешь. Mm-hmm. Вот. В такому случае я не могу сказать, что он не принимал в этом участие, это не его продукт. Ну, знаешь, тут, мабуть, одразу можно выделить співак и артист. Мабуть, ось так, тому що співак, мені здається, що він саме пише весь час, mm-hmm. а ось артист він може виконувати і бути в, ну, в команді з кимось написати. Та, ну, мені кажется, как-то в последнее время это все очень размыто. Затертилося. Да. То есть, если раньше еще как-то можно было это разделить, то сейчас все, ну, как-то все вместе, и вообще все поменялось. За последние 3 года полностью поменялся рынок. А давай поговорим про фестивали. Ты их организовываешь. Зараз дуже популярно взагалі ось Atlas Weekend, такі максимально драйвові, де люди на 3 дні залітають, поринають в музику і взагалі про все забувають. О, нет, я не такой фестиваль делаю, я делаю конкурс детский, но не на такое количество людей, да. То есть, у меня там вокалисты, хореографы, они приходят, соревнуются, там получают какие-то подарки, вот, потому что, ну, на данный момент я могу себе позволить это, потому что делать фестиваль, типа, как Atlas Weekend, это очень дорого. Mm-hmm. И в современных реалиях, ну, это очень, как бы, непредсказуемо. Але ось, яка твоя мета ось цих конкурсів? Для чого ти їх робиш? У меня там есть вокалисты, с которыми в конечном итоге я начинаю работать. То есть, если ко мне попадают какие-то крутые вокалисты, то мы делаем какие-то совместные работы, либо они у меня работают на студии, я помогаю им в продвижении, да, мы там создаем какой-то продукт для них. Угу. Тобто фестиваль – это как платформа, так, по себе заявити. Крок до зерок, ага. Ты знаешь. Да, но, к сожалению, система образования вокального в Украине такова, что из... Сколько у меня их было там? У меня было всего 3 феста вокальных, да? Mm-hmm. Вот, последний был очень большой, там 180 участников у нас было. Класс. То есть для вокалистов, говорят, это очень много. Вот, и я из всего вот количества, которое у меня было, всего выделил за 3 фестиваля 3 или 4 человека. Mm-hmm. Но это очень-очень-очень плохо. Вот, почему? Потому что у нас система образования построена таким образом, что людей учат петь, mm-hmm. но людей не учат быть артистами. Ух ты! Вообще. Так. Вот тут цікаво знати твою думку, тому що, ну, ми вже чіпали це в ефірі, там співак і артист. Це, ти кажеш, що грані вони якби трішки розмиті вже, але все одно, бачиш, ми повертаємось до того, що вчать співати академічно, так? Але не вчать бути артистами. Ну, от смотрите, хороший примір, допустим, Альона, да? Как вы считаете, она певица или артист? Мне кажется, она шоумен. Крутий шоумен. Она круто качает. Так. Вот это вот и есть, да, вот это и есть артист. Угу. То, так, секундочку, давай я уточню, тому що мене завжди цікавила одна тема. Чи повинен людина, яка комерційно успішна, артист, так? Угу. Чи повинен він добре співати? Не обов'язково. А, так, стоп. Тут одразу якась виходить та шамана. Бо для мене, я ж приходжу на виконавця, який має співати, а вона може не добре співати. Вона повинна класно подавати матеріал. Угу. Вот. А як вона поет, це вже другий вопрос. То есть, если она, к примеру, не умеет петь, еще и плохо подает, mm-hmm. это одна история. А если она, к примеру, не особо хорошо поет, но круто качает, из нее идет классная энергетика, да, она классно работает с аудиторией, то, мне кажется, вот это более ценно, чем брать высокие ноты и... Тобто навчитися співати можна буде пізніше. Да. Ну і то, я думаю, це не обов'язково. До речі, а на твоєму людини, яка працює саме з музикою, чи може імідж артиста будуватися на тому, що вокальні дані в нього такі собі, але харизма просто стадіони розриває? То, мені кажеться, так завжди було. Мені чи здавалося, що саме на вокальних даних були? Ні. Ну, якщо ми беремо, наприклад, український шоу-бізнес, да? Ну, український, русський, там суть не міняє, то це у нас ніколи... по большому счету, не было там Адель и
подобных артистов. Ага. Ну, секундочку, а Меладзе? Ну, это не туда. Ну, это, не Адель, конечно. Но это все равно не туда. То есть, это все равно не Адель, это не Сэм Смит, это не The Weeknd, да, то есть, ну, типа, там немножко по-другому все это работает. Ты можешь там круто петь и при этом быть супер популярным даже в современном мире, да? Так. Выпускать какой-то продукт. У нас же сейчас работает чуть другое. У нас поменялись тенденции, у нас как-то больше там рэп-культура какая-то работает. Вот сюда все это. А тобі подобаються тенденції, які зараз в українському ринку? Да. Що найбільше підходить? Это круто, это модно, это современно, это свежо. Уже, честно, ну сколько можно петь это? Вот, вот это все старье. Это должно остаться... Що саме старе? Що для тебе старе? Сам подход. Вот, ага. Вот это вот, вот эти вот какие-то непонятные концертики, на которых там все стоят, красиво поют в микрофончик. Так, ну, секундочку, Леша, ты меня зараз провокуешь, мне так подобается. Дивись, давайте зараз на прикладе разберем. Дивись, є українська народна пісня «Несе Галя воду». Опа. Клас. Отже, ми звикли до чого? Що стоять там якісь такі красиві і поїхали. Несе Галя воду. А потім виходить Альона, Альона і йоу, несе Галя воду. Тобто ось це потрібно нам зараз? Я думаю, да. Угу. Ну, в конечном итоге подрастает новое поколение, которое хочет слышать другую музыку. Угу. Но вы обратите внимание, вот я ходил по городу, да, и видел даже Вирского, да, коллектив. Угу. Наконец-то они уже даже начали делать классные афиши. То есть не какие-то там в непонятных шароварах и во всем остальном, а это уже модно, это уже прям смотришь и такой думаешь, ну, наконец-то, наконец-то современный мир пришел. І туди. Ну, прикольно. Слухай, а чого, якщо порівнювати, наприклад, з зарубіжними, дуже багато, ну там, молодих зараз виконавців, от я не знаю, дивилася, починається нове шоу на Україні телеканалі, вокальне, так. І там дуже багато, наприклад, таких виконавців, яких я і не знаю, але вони як співаки, і у них, знаєш, образ. Образ, епатаж, ще чогось, там якісь зайчиські костюми. Але вони одразу не викликають молоде віри. Зараз всі якось перемикаються, як на закордоні. Яскраві одяги, якісь там дреди, якесь там волосся. Але от мені, наприклад, подобається зараз оцей мінімалізм. Що робити з тим, що ми орієнтуємося, наче не зарубіжне, те, що дуже яскраве. Але у нас, наче в тренді, пішла натуральність, якась природність. Вони забувають, тобто, от це от всі ці образи і все остальне, вони забувають об одному. Вони забувають про те, що к образу нужен ще матеріал. Ага. Вот, то есть мы как бы красивую картинку создали, но материал мы не написали. Мы поем какие-то непонятные песни, которые, опять же, из 2017, из 2016 года. У меня есть многие знакомые, которые просто перестали писать музыку, потому что они перестали понимать, что с этим делать. То есть они перестали понимать, что происходит, и они как бы чувствуют, что они утратили свою актуальность и просто остановились. Но есть те, кто не останавливается и продолжает, и поэтому они у вас и не вызывают доверия. Так, слухай, а наскільки я правильно тебе зрозумів, у творчості є теж певне плато, яке ти, ну, автор повинен переступити. Ну, от, наприклад, дивися, якщо знайомий перестав писати музику, так, то один просто перестав і пішов, умовно кажучи, в АТБ працювати, а інший продовжив писати і все ж таки вистрілив. Нет, они перестали писать, потому что они на данный момент просто не понимают, что выпускать. То есть они понимают, что тот материал, который они выпускали, он уже не работает. Нужно типа как-то переформатироваться. Но как, они не знают. И поэтому они находятся там какой-то период просто в процессе поиска. Дивись, я хочу зараз відійти трошки від цієї естрадності, поговорити про те, що все ж таки, можливо, зараз у тебе в проєкті якийсь фестиваль, можливо, ти зараз над чимось працюєш, і ми могли про це заявити нашим глядачам, можливо, якось їх запросити до тебе на фестиваль. Ну, фестиваль, так, да, фестиваль ми робимо, от у нас планується 16 октября, как бы всех ждем, всех приглашаем, вокалисты, танцоры. Это все по плану. Сейчас я запускаю курс авторский, который называется «От вокалиста до артиста». Почему? Я хочу, чтобы большее количество людей начало владеть этой информацией о том, как не просто выходить петь, а как все-таки захватывать эту аудиторию. Чтобы выделяться из этих там 100-150 человек и, ну, быть интересным, что-то нести вообще этому миру. А этот фестиваль, він для какой вековой категории? Это для детей? От 4 до... до. Ага. Слухай, прикольно. Мене знаєш, що зацікавило? Твій власний авторський курс? І от мені цікаво, чи можеш ти зараз привідкрити ось цю занавісу таємниці, про що ж будеш розказувати? Такий, знаєш, ну, хоча б декілька інсайтів. Поділишся? Ой, там будет целых 10 уроков, так. 6 из которых будут, 7 из которых будут теорией, а 3 будут практика. Там будет, ну понятно, как бы знакомство со всеми, да, потом мы будем говорить о звучании, будем говорить о проблемах, с которыми сталкивается вокалист, о том, как их преодолеть, о подборе материала. Почему? Потому что это очень частая проблема у артистов. Я на конкурсе видел очень много такого, когда выходит ребенок, да, и вот ты смотришь на него, и ты понимаешь, что он должен петь другое.
А ему просто дают какой-то непонятный материал, и ты такой сидишь вместе с другими членами жюри, пересматриваешься и думаешь, зачем? Ну вот зачем вы это даете? То есть я буду как бы объяснять, что есть определенный там материал, который для развития, а есть материал, который все-таки нужно выносить для людей. Там еще будут всякие задания по работе с аудиторией, то есть они там будут, короче, выполнять всякие квесты. Слухай, знаєш, мені одразу цікаво, я просто до того з тобою якби не була знайома, і дуже часто, наприклад, є категорія людей. Вони не мають освіти в даній сфері, але вони мають певний досвід і приходять якби до бажаної цілі, до результату того, що ось мають якісь професійні здібності. А є люди дипломовані. Ти саме в цій спеціальності навчався і якось вчився, чи це вже... Саме так вийшло. Займаюся музикою з 10 лет, тобто 22 года. Вау. Так, шановні глядачі, якби ви знаєте, я хотіла перевірити нашого гостя на те, чи слід йому довіряти, але 22 роки, вибачте, це стаж. Я це бачу, ти вік. Трішки в шоці, так? Так, вибач, 22 роки, от вважаєш, ось о, накопичена інформація за ці роки та досвід. Ні, просто я почав з того, що я займався, я грав на акордеоні, потім я поступив в коледж, грав на акордеоні, а потім поступив на естрадний вокал, тобто в общій сложності я проучился сколько там лет 10, нет, больше, 12 лет я проучился именно. У меня классная классическая база. Я там участвовал на всяких конкурсах еще, когда я играл. Побеждал даже в этих конкурсах. То есть у меня есть определенный опыт и оттуда, и уже есть опыт вот работы с артистами и с, в шоу-бизнесе. И это абсолютно разные вещи. То есть себя просто приходится ломать и... Слухай, цікаво, если ты бы сказал про першу роботу в шоу-бізнесі, а можешь згадати свій перший досвід і свої відчуття? Страшно було, вийшло щось, не вийшло, з ким працював? А в шоу-бізнесі? Да, ось перший самий досвід, знаєш, перші кроки завжди цікаві. Я прийшов к одному продюсеру, он мені сказав, ти відстой, у тебе ніколи нічого не вийде. А ты так просто с улицы, да, пришел? Нет, я не с улицы пришел. Ну, то есть меня как бы с ним познакомили. Я тогда начал продавать песни. Это было лет, я не знаю, 8 назад, наверное. И вот он мне сказал такое. Я, ну как я среагировал? Я просто начал работать дальше. Через некоторое время он мне сказал, он сказал уже моей знакомой, которая работала с ним, что типа вот, красавчик, молодец. Ну, знаєте, як воно буває обычно. Слухай, прикольно. Мотиваційна історія. Це класно. Ну, дивись, я помічав от з досвіду життя, от люди, яким відмовляли, вони настільки заряджені енергетикою, і не дивно, що вони добилися. Тепер у мене чисто така життєва ситуація. У будь-якій компанії людина, яка вміє грати на акордіоні, вона в почоті. Ну, серйозно. Я думаю, на гітарі, ні? Ну, тут в твоєму випадку на акордіоні. Там чим здивуєш, знаєш, якщо ти вмієш грати? Я згадую колись ситуацію, коли була дуже популярна пісня «Деспасібо». «Деспасібо». «Деспасібо» ти її також називали. Чи було таке, що Льоха, ну давай по-братськи, «Деспасібо». Та ні, на самом деле такого не було. У мене просто дуже мало знайомих, з которыми я іменно гуляю. Тобто я більше все-таки провожу в роботі времени, і поэтому такого, наверное, не було. Добре. Розчарував ти мене. Я думав, що... А то должен був сказати, як я грав, да? Зараз вам запитати, так, Максим, секундочку, дістав баян і почав. Так, давай попробуємо. Просто, якщо пригласите в следующий раз, я обов'язково принесу сцену. О, так, секундочку, заявочка на всю Україну. Дивись, у нас є маленький сюрприз, ну, такий, так, чим можемо, тим порадуємо. Хочеться з тобою просто розібрати один кліп. Він вийшов нещодавно, причому він вистрілив досить таки прикольно. Хочеться з тобою як саунд-продюсером розібрати. Ми його зараз поставимо в ефірі. Я не кліпмейкер. З музичної точки зору. Ти оціниш, розкажеш. Хорошо, давайте. Класна пісня, працює, популярна, вистрілила. Які-то там, ну, то есть, я так понимаю, він в тренді в iTunes і везде, да? Так, я його слухаю. Ну, коли вийшов кліп, ну, він реально зрезонував, і ось ці гуси у мене протягом, напевно, тижня були. Ну, у мене не були, але він класний. Дивись, то, знаєш, ми перед цим проговорили про музичні мотиви, да, про написання тексту. От все ж таки хочеться розібрати, наприклад, на прикладі цієї пісні. Музичні мотиви, наче якась латина, при тому все одно, якщо дивитися на кліп, не наче щось і українське одразу в поєднанні. Це захоплює чи ось що? Тут, мені кажеться, більше працює іменно он і якісь текстові. Текстові, да? Це туси, гуси? Да, туси, гуси і з тебе пиво, з мене водка, вот эта вот вся історія. Чисто з народу, да? Оце? Да, потом твой приход совпал с моим приходом. Ага. Да, вот эти вот фразы, да, то есть они как-то, они работают, тут не о музыке. Ага, гра слів. До речі, знаєш, згадується одна цікава штука, що колись була інформація, я не знаю, наскільки вона достовірна, що у Винника, у Олега Анатолійовича, йому спеціально прописують такі музичні партії, які от якось впливають на людей.
Тому що я просто був на концерті, не питай чому. Так, Максим. Я був на концерті. Я бачив, як хлопці, ну, мужики 40 років, вони стоять і танцюють. І типу... По поводу Винника, знаете, у меня была такая история, сейчас расскажу. У меня есть одна знакомая, вот, и, по-моему, был... В прошлом не было, да, Атласа? Не, мы не было. Да, в позапрошлом был. Вот, когда приезжал Мартин Гаррикс, помните, да? И у меня одна знакомая, она как бы его фанаткой, говорит, вот, пойду на Мартина Гаррикса, это так круто. А ей там лет, ну, 22, скажем так. И я говорю, а на первый день пойдешь? Ну, она говорит, ну да, типа там же бесплатный вход. Там. Я говорю, кто там будет? Она, ой, там будет Винник. Я говорю, так, подожди, давай ты сходишь, а потом мы с тобой обсудим. Она возвращается через, ну, то есть мы с ней встречаемся через неделю, говорю, ну как тебе? Она говорит, боже, я не знаю, как это произошло вообще. Говорит, как будто стоит огромный магнит, и я, говорит, просто не могу оторваться. Він вживу виступає неймовірно. Вот, то есть вот это вот и есть артист, который ты просто на него смотришь, и ты не можешь вообще оторваться. Так. Ані тобі не хочеться там, не знаю, за ушком почесати, відвернутися где-нибудь там, посмотреть на птичек. Де ж ти гусі вже летячі? Да, і я думаю, здесь вообще вопрос не в даже не в партіях, а конкретно вот в все-таки в посил. Да. Тобто молодим виконавцям, які зараз подивилися наше інтерв'ю і планують свою музичну кар'єру, таких дуже багато. В першу чергу їм потрібно продумати, на кого вони працюють, як я розумію, правильно? Потім не орієнтуватися, наприклад, на музику або на текст, чи все ж таки більш на текст. Ніж на музику, я запуталась. Та мне кажется, просто нужно делать, чтобы это было кайфово. Это должно быть кайфово и просто вызывать какой-то, хоть какую-то эмоцию. То есть, на либо, либо весело, да, то есть, либо сердючка, там, я не знаю, Настя Каменских и Потап, вот эта вот вся история, да, Винник тот же самый Дзидзё. Либо это должно быть как-то, ну, мерзко, вот прям отвратительно и вызывать какое-то отторжение. Вот, если ты делаешь что-то посередине, ну, как бы ты посередине остаешься. Ну, и не забывайте про образы, да, как зараз это уже актуально. А хотя, мне кажется, даже тут вопрос не в образе, а вопрос именно в том, чтобы это хоть как-то вызывало вообще хоть какой-то резонанс в обществе. Тобто, слухай, а, до речі, цікава твоя думка, от як ти думаєш, чорний піар, він кращий, ніж звичайний? Думаю, да. Тобто він більш все ж таки дієвіший? Думаю, да. Тобто, я просто розумію, що, наприклад, якщо я захочу там бути артистом, так, співаком, то я якось по чорному піару одразу і піду. Співати не вмію. Просто, да, просто я думаю, що, ну, все одно повинні бути якісь границі. То есть, ну, даже в чорному піарі, ну, надо не переступати определенные вещи. Просто вот есть такая... У нас, кстати, даже нет таких экстравагантных артистов в Украине. Я не знаю, может, знаете, есть такая инстасамка? О, да! Ужас. Вот, вот это вот я считаю, что это уже прям, ну, перегиб. Да, они все говорят, она как бы продается там, но опять же, она, во-первых, она не стоит столько, сколько она заявляет, так. Даже на те же самые концерты. Ну и во-вторых, это же просто какой-то трэш. Хоч, ну дивись, не вартує вона тих грошей, це твоє суб'єктивне? Ні, це просто її не покупають за ті деньги, які вона називає, вона стоїть, ну, їй платять другі гонорари. Ага, тобто вона просто да. Чеше людям, підписникам, що да, я там да, коштую да, декілька да, мільйонів, а по факту там 100 тисяч доларів пішло. То есть все равно для того, щоб тебе покупали задорого і для того, щоб хорошо продаватися, ти все равно должен бути артистом. Ти должен виходити і розкачувати цей зал, тому що в следующий раз к тебе просто люди не прийдуть. Ну так, це важливо, до речі. Так. Я просто, ми заговорили про концерти, я в Одесі ось була на коржі, на коржа їздила. Ну, це просто реально, починаючи, якщо ну, дивитися з подачі, дійсно артист, він придумав і подачу, якби взаємодію, яку з глядачем через ці повітряні кульки, через задувні матраци, ну кому вони потрібні, але це так спрацьовує, і мені дуже подобалось те, що в нього весь час був діалог з аудиторією. Тобто є якась пісня перед тим, є розмова, да. І ти стоїш, ну свій хлопець, ну одразу хочеться йому вірити, хочеться, не знаю, бути... Не знаю, просто от хотів сказати тією малолеткою, там взагалі, ну, все відповідати усім його пісням. Причому обратите внимание, единственный трек, который у него играл, если я не ошибаюсь, на радио, это был «Жить в кайф». Так. Это единственная песня. То есть по факту его как бы нет в вот в этом вот медийном. И жодного интервью у него немає. Да, и нет интервью, но при этом он собирает огромные аудитории, огромные стадионы. И вот тут мы плавно переходимо до найголовнішого. А як же ж так, на початковому рівні, наприклад, той, хто хоче бути артистом, ось нащупати ось ці от тригери, завдяки яким ти будеш своїм, ти будеш для них, для аудиторії? О, Боже, це такий складний вопрос. Так, у нас такого не буває. Це досвідом, так, береться? Так, да, це дуже складний вопрос, мені здається, тут просто потрібно шукати. Ну, просто проблема в чому? Проблема в тому, що, мені здається, люди для себе вибирають якусь... линию, да, и начинают по ней идти.
И они даже не рассматривают возможности, что нужно свернуть с нее, что они делают что-то не так. То есть они просто, вот они уперлись, они себе идут, они думают, вот я такой красавчик, я себе выбрал этот образ, значит, оно должно работать. А оно не работает. Ты уже как бы вкладываешь туда миллионы денег, а оно все равно не работает. Угу. Так. Це загалом підводимо. Це складний процес. Потрібно бути, по-перше, чесним з аудиторією, іти від себе, все, да, що тобі подобається, слідкувати за трендами, не забувати про образи, про те, що українська популярна, співати українською. Ну і все ж таки орієнтуватися на зарубіжний ринок, дивитися, хто там конкурент. Ну так, да, так, да, так. Да. А де ваш курс можна знайти? В інсті. Так, інстаграм як знайти? Ну, я как бы Железняк Алексей, подписывайтесь. Так, все дуже про, знаєте, просто може бути Льоша три п'ятерки, там ще щось, тому я перепитую. Железняк Алексей просто. Так. Без ну, таких. Коротше, друзі, слідкуйте за нашими соціальними мережами, у нас буде посилання на Льошу, на його авторський курс, тому що інтерв'ю сьогодні було, ну, дійсно змістовне. Давайте так, по-чесному. Нікому ви в тому шоу-бізнесі на початковому етапі не потрібні. Серйозно. Дякую, Макс. Ну, позитивно. Ні, ну, давай, але, зачекайте. Але правда. А давайте по факту. Ну, от, так і є. От, бачиш, давай 5. Я теж хочу 5. Давай 5 у нього. І зому, можна 5. Я проведу паралель між українською системою освіти, коли ти приходиш в університет, тобі кажуть, що ось, ти випустишся, ти підеш професіоналом, а ти приходиш, а тобі кажуть, слухай, а ти хто? Хочеш баристою побути? Ну, типу, іди звідси, друже, який ти юрист, який ти там ведучий, та давай. І ось цьому біда. Потрібно розуміти найголовніше, що спочатку ви там, звісно, нікому не потрібні. Проте, коли у вас є ціль, коли ви знаєте, по якому шляху ви рухаєтесь, все у вас тоді і точно вийде. Ми сьогодні це підтвердили. Льош, ми тобі дякуємо. Спасибо вам. На нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» ще багато чого цікавого. А для того, щоб завжди поруч з нами, не забудьте підписатися, поставити лайк та дзенькнути дзвіночок. Ми чекаємо вас на нашому YouTube-каналі «Правда тут».